Передріздвяна лотерейна лихоманка в Іспанії. Сотні людей у карнавальних костюмах вишикувалися у черги перед Королівським театром у Мадриді, щоб отримати найкращі місця у залі. Лотерею «Ель Гордо» проводять понад 200 років поспіль. Вона має найбільший призовий фонд у світі. Багатомільйонний виграш зазвичай розподіляють поміж десятками, подекуди сотнями учасників. Поза як квитки з однаковими призовими номерами друкують одразу по кілька штук. Цьогоріч джекпот лотереї складає 2 мільярди 380 тисяч євро.